Так швидко все передумано, хоч думку бери і лови. А літо шепоче рунами заплетеної трави. А літа уже й лишилося днів 45, як літ, котрі прожились, мов снилися, і снилися, наче в брід пробіглися. Річка в каменях, життя як по бистрині. Напевно, вже й не чекай мене. Летючі липневі дні, прискорені й притишені до шепоту напівправд. А липень так пахне вишнями, роменом і невпопад викочує білі спасівки з осоння прямісінько в рай. А дні — блискавичні ластівки, а дні летять. Не чекай. Так швидко все передумано, півліта, як півдоби. А небо шепоче рунами і хмариться. Не люби. Дзвінка Торохтушко.